Кожен українець знає, що вишиванка – це не просто одяг, а частина душі. Наші предки завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Одяг вишивали з теплотою та любов'ю, з молитвою та вірою. Вишиванка – це гордість та краса України. Вишиванка – це оберіг українського народу. Одягаймо вишиванку, бережімо Україну. З Днем вишиванки! Я Мирека Укалінка, треба всі це знати. Україна – мій тато, Українки – мати. Україна – моя мила, ти моя рененька. Я тебе люблю, хоч і все я маленька. Я хочу завжди жити в Україні, де золотіють колосом поля. Улюблячі дорогі родині, бо це найкраще, це моя земля. Тут на свято вдягають вишиванки і ллються в небо чарівні пісні. Тут краєвиди легким серпанком, такі казкові, дорогі мені. Вишиванку, моя вишиванку, я з тобою себе цій долів. То куди не водили дороги, повемся на ліній полі. Удихнули тебе вишиванки, я не сімату, не ще день. І співаючим, хапачують, не хвилінчих, не кращих писень. Душничок шовком висивав, віз зелунки з ниточок. Гарно. Я так миру хочу, люди, весни, сонечка, тепла, а в нашому краї все мирно буде, що вишенька в дворі цвіла. І всюди. А всюди зелень квіти. Конечно. І ніжна пісня солов'я. І щоб раді засміяли діти і вечеряла сім'я. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Люки вдягають знову, красивий, рідний, щедрий край. І мова наша солов'їна, любиша мова, вдягай, все, що за це Україна. Одягнімо, друже, вишиванку, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе вірний дружиній. Одягнімо в свята і в неділю, в будень за потреби одягнім. І відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Бережіть українське, носіть вишиванку, все буде Україна.